Ми твердо віримо у вашу перемогу. Журі таланти виявить як слід. І переможець вирушить дорогу. І переможцем буде первоцвіт. Запрошуємо на сцену вокалістів з керівниками та керівників танцювальних колективів з одним учасником колективу. Вікова категорія 11-14 років. Запрошуємо на сцену вокалістів з керівниками та керівників хореографічних колективів з одним учасником колективу. Вікова категорія 15-18 років. Виконавчий комітет Ладижинської міської ради нагороджує дипломом Підпоріну Ганну, учасника обласного дитячого конкурсу фестивалю «Подільський первоцвіт». Дипломом за третє місце в номінації «Сучасна пісня» нагороджується Кащук Тетяна. Дипломом за зайняте друге місце в номінації «Сучасна пісня» нагороджується Козак Олександра. Дипломом за перше місце в обласному дитячому фестивалі конкурсі «Подільський первоцвіт» нагороджується Гром Анастасія. Номінація «Сучасна пісня». Дипломом виконавчого комітету Ладижинської міської ради нагороджується зразковий аматорський хореографічний колектив «Акварель» місто Ладижин. Дипломом за третє місце нагороджується танцювальний колектив «Акварель» місто Ямпіль. Зайняте друге місце нагороджується зразковий танцювальний колектив «Алегро». Дипломом виконавчого комітету Ладижинської міської ради за зайняте перше місце в обласному дитячому конкурсі фестивалі «Подільський первоцвіт» номінація «Сучасний танець» хореографічний колектив «Перлинка» міста Ладижин. Дипломом учасника обласного дитячого конкурсу фестивалю «Подільський первоцвіт» нагороджується Клеба Анна. Сучасна пісня. Номінація. За зайняте третє місце нагороджується дипломом Озеранська Юлія. Друге місце нагороджується Осінська Тетяна. Дипломом виконавчого комітету Ладижинської міської ради за зайняте перше місце в номінації «Сучасна пісня» нагороджується Брайловська Юлія, місто Ладижин. Дипломом учасника
учасника обласного дитячого конкурсу фестивалю «Подільський первоцвіт» нагороджується народний аматорський ансамбль сучасного танцю «Коктейль» за зайняте третє місце. Місто Ладижин. Таким же дипломом нагороджується за зайняте друге місце зразковий танцювальний колектив «Сонечко», місто Ямпіль. Дипломом нагороджується за зайняте перше місце в номінації «Сучасний танець» зразковий хореографічний колектив «Акварель», місто Ладижин. Гран-прі. Виконавчий комітет Ладижинської міської ради нагороджує Маковієву Іванну, місто Ямпіль. Хай в вашому житті не буде смутку, хай сонце світить повсякчас, хай кожен день вам буде світлим, а ви не забувайте нас. З нетерпінням чекаємо вас у наступному 2018 році. До зустрічі!